Запорізькі рятувальники з початку повномасштабного вторгнення російських військ ліквідовують наслідки вибухів. Відреагували на 1731 виклик. Про це Суспільному повідомила начальниця сектору зв'язків із засобами масової інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області Юлія Барашева. За її словами, рятувальники щодня залучаються до виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів на територіях, котрі потрапили під ворожі обстріли. Під час останнього виїзду бригада вибухотехніків відпрацьовувала зруйновані будинки та подвір'я в одному із сіл Запорізького району. Зриви були такі, ну як вам сказати, одиночні, три зрива, ну такі як гаубиця, вроді, де ти стріляла. А потім як пішло, голови не можна підняти було. Житель села, заслужений тренер України з боксу Ігор Байрак каже, виживати під обстрілами вдається лише завдяки оптимізму. Ой, ребята, ми спимо тут. Ось машина, я обложив машину матрасами і все. Вибухотехніки обстежують територію та вилучають залишки небезпечних предметів, розповідає заступник начальника групи підводного реагування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Запорізькій області Микола Махійня. Сьогодні знаходили фрагменти реактивного снаряду «Ураган». Вибухонебезпечних предметів не виявлено, виявлено тільки залишки, які вже являють собою небезпеку. Крім того, місцеві жителі отримують інструкції від рятувальників, як поводити себе у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Спочатку проведення бойових дій на території Запорізької області вилучено і знешкоджено 1086 вибухонебезпечних предметів, а також 19 кілограм вибухової речовини. Крім того, рятувальники залучаються до виконання невідкладних робіт і надання допомоги населенню. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.